Всім привіт! Ви на каналі Альона Флер. Сьогодні хочу показати, що я купила в теплиці Les Orchidées de Belles Étoiles. Останнє відео на моєму каналі, там я гуляла по теплиці. І от декілька орхідеєк вже ж все ж таки прикупила. Хочу вам показати, кого я взяла. Ну, дві орхідейки я не то, що продублювала, вони в мене були, але, на жаль, пішли в орхорай, кожна по своїй причині, і я там дві купила їм в заміну. Перша заміна – це ось така красунька. Ось так вона називається. Вона в мене була 3 роки, була в орхідаріумі, але вона квітла. Квітла вона мені перше літо 2022 року, на початку весни. Ой, весни, війни. Потім вона дуже добре зростала, і не сподобалось їй ці 2 місяці, поки я їх на передержці була, ну, гарного догляду не було, просто оприскувала, коли був час, і вона таки, ну, пересушки не витримала і померла, і тому пішла в орхорай, і тому я взяла нову, бо мені дуже подобається, бачите, вона вже здорова, давно, ну, навіть квітла, ще сухі квітоносики є. В общем, продублювала я її. Іншу красуню, котру я продублювала, також в мене, ну, менший, набагато менший був кущик. Це у нас бульбофілум плюматум. Він також в мене був, гарненько квітнув. Мені перший раз, як я побачила ось таку як пір'їнку. Плюматум – це, якщо по-французьки, плюм – це пір'їнка, ну, це таке. Дуже я була рада, що в мене з ним, я домовилась з ним, і він мені заквітнув. І квітнув він мені декілька разів, я навіть показувала, мабуть, а може і ні, не пам'ятаю. В одних із моїх, хто заквітає. І він мене видержав також після війни, майже рік, на початку війни, майже рік я з ними так, знаєте, по мінімуму доглядала, і от він також мене пропав. І я все хотіла його знайти, але на сайтах їх, ну, я його купувала на сайті Orchidée de Mort, то вони приходять дуже маленькими. А тут, здається, яка здорова вже рослина. Дуже здорова. Тут ось ще один квітоносик іде, бачите. Ну і взяла. Це то, що я, скажімо так, продублювала, заново взяла собі орхідейки. Ще одну красунку я її показувала, мені дуже сподобався оцей якби гібрид. Не знаю, що воно буде, але ось якщо подивитися по картинці, це якраз ті мої жовтенькі, такі коричневі плямочки, от такі як собачечки. Ну, дуже мені захотілось подивитися міні-пальм'є, вона маленька, і я взяла, ну, вже побачила вдома, я її вибирала найкращу корневу, і от там у мене є квітоносик, якщо бачите, ось тут, так, якби його вам показати. Ну, в общем, так, хочу його обіперти і показати ось тут. Бачите, іде квітоносик. Це вже я побачила вдома. Ну, подивимося. Бачите, такі є трошки. Ну, вони вже протрувилися, якісь букашечки є. Ну, в общем, таке міні-пальміє. Якщо буде все добре, їй захочеться, бачите, вибирала гарну корневу. Якщо їй захочеться, то вона розвине цей квітоносик, і ми побачимо, дуже мені цікаво, що ж тут таке гарне вийде. Вони всі квітли, видно було, що там були квітоносики, так що, ну, подивимося, ось така красунька. Ще одну красуньку я взяла, ось таку, ось так вона всі зігостатись.
Тут дуже багато. Ну, він, звісно, за три дні, що він зі мною подорожував в моїх канікулах, сам, бачите, цей як папоротник під. Ну, трошки пропав, не знаю, відійде чи не відійде. Не хочу я його відривати, а сама рослинка ось така. Бачите, вже величенька, такий теж вієрочок. Ну, поки що не бачила, щоб квітла, і не видно було старих квітоносів. Так що, не знаю, подивимося. Ось у нього такі блоки, як ви бачите, із мюллерберги, я так думаю, такі. Або із пальмових цих коріння. І вони дуже добре держуть вологу. Оце отаких красунь я взяла. А ось бачите, яка в мене тут дамочка стоїть. Це я купила ось такий горшочок. І в нього він такий дебелезний. Думаю, як буде хтось квітнути, такий кучерявий, наприклад, навіть його поставити буде гарно. Але тут поки що зайнято ось такою красунею. Зараз я вам покажу. Вона в мене, знаєте, в домашніх цьому, тут навіть все я ще не знімала. В дорозі я їй таку шевелюру зав'язала. Це, ну, такий, така, як вам розповім, звідки вона в мене взялася. Взялась вона завдяки моєї мамі. Моїй мамі, знаєте, у нас, як українці кажуть, все, що погано лежить, все додому тащим, все в хазяйстві пригодиться. Так і оце. Поки я гуляла по теплиці, поки я там знімала для вас, поки я вибирала для себе, насолоджувалася, то моя донька, мама і тато, ну, мама зайшла, подивилася, її орхідей там не було, тому вона каже, ну, мені, ой, це я навіть не бачила, тут усю дірку зробили. Зайшла, її великих фаленопсисів не було, крупноквіткових, каже, ну, ладно, оставимо. І ждали вони мене майже 2 години, воно ж скучно. Пішли вони бродити вокруг теплиці. І мама каже, заходю так за вугол, а там на цьому така куча лежить оцих орхідей, ось так от. Каже, ну я взяла одну та й принесла, може тобі пригодиться. Чи він її викидати їх зібрався, чи він їх просто, не знаю, пересаджувати, бо якщо вам показати, дивіться, який горшок, він прям тут виріс, його срочно треба пересаджувати. Гарні псевдобульби. Це щось онцидіумне, щось таке браса, мільтонія. І я додивилася, ось тут дивіться. Так, ладно, зніму шевелюру їй. Бачите, ось така. Ось така краса. От такий здоровений кущ. На пів багажника возилися ми з нею. І тут я додивилася ось один квітоносик. Ось тут іде, ось там воно другий. І ось тут третій, і може там ще й четвертий буде. І ще тут дві такі псевдобульби, які ще не до пуття розвинулись. Так що ось таку красу, ну, якби мама взяла. Ну, каже, вони лежали на цьому, прямо на землі, кучою там різні були, маленькі, великі горшочки, чи воно пересипалось, чи як. Ну, в общем, мама мені прихватизувала одну красуньку. Каже, якби я знала, може б ще треба було брати. Ну, в общем, оце отак. Хто це буде сюрпризик. Коли оце за тиждень вона оце отак виросла. Бо вона тільки-тільки тут виглядала. Цих, ну цей то там я ж в самому-самому кінці бачила, отак він підріс. І ось цей також, його ще й не видно було, щоб він отак виходив. Хто це буде, подивимося. Так що ось така, ось такі красунки приїхали до мене. Я то вибирала поменше, а мама зразу хух, і як вона мені сказала, я тобі цим відіум принесла. Ну, в принципі, якщо зверху подивитися, то так, він похож на цимбідіум, а тоді я побачила псевдобульби, кажу, ні, це щось інше. Ну, ось так поставила вона в мене така устойчива, ця дамочка, то я її поки що сюди поставила, хочу купити більший
кашпо, ну тільки, мабуть, треба брати глиняний, бо в пластмасових вона сама себе перевалює, вона не стоїть, вона завалюється. Може, тому він їх в один момент викидає, тому що, може, руки не доходять йому їх пересаджувати, або дуже багато їх, і якби одну, якщо одної не стане, нічого страшного. Не знаю, я його не питала, бо думаю, ну хто його знає, чи можна було брати, чи ні. Але ось така от придбання до мене прийшло. Так що, бачите, ми українці, все до хати, все до хати. Ну, а тут трошки покажу вже, розвиваються мої цимби. Як тільки я їх занесла, вони он стартонули. Бачите, тут такі вже квітоносики. Ну, ще в нас також сонечко, і дівчатка ще гріються, але майже ми їх уже не кормимо, не даємо їсти чуть-чуть. Ось так, ну, ще гріються Каліпсо і Джакеліна. А, дівчата, помахайте, помахайте нашим підписникам, всім, хто нас дивиться. Джакелін ще боїться, а Каліпсо, це отак її гладити, так вона, мабуть, буде тут сидіти сутками, до такої степені вона їй так подобається, коли її так гладять, да? Красунька наша. Ну, а я з вами буду прощатися. Всім гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!